Столичні правоохоронці врятували викраденого сумчанина. Напередодні на трасі Київ-Харків патрульні зупинили мікроавтобус, щоб перевірити документи. Із салону поліцейські почули крики про допомогу. Виявилося, в бусі їхали четверо людей, серед них чоловік із тілесними ушкодженнями. Розповів, що його викрали у Сумах, били та вимагали повернути борг. В автомобілі також знайшли короткоствольну та автоматичну зброю.